Талановитий, надійний, порядний та понад усе любив батьківщину. 17 жовтня він мав відзначити свою 36-ту річницю, але йому навіки 35. Максим Шварцман – один із медійників, які з початку широкомасштабного вторгнення пішли захищати Україну від російських окупантів. І, на жаль, віддали життя на полі бою. У пам'ять про нього побратими, друзі та колеги організували інтелектуальний вечір у форматі квізу. Деталі про це далі у сюжеті. Максим Шварцман – фотокореспондент та відеооператор. Він родом з Херсонщини, утім працював та жив у Чернівцях. Після початку повномасштабної війни його рідне селище Каланчак окупували росіяни. Дружина розповідає, Максим дуже болісно сприйняв цю новину. Відтак, у перші ж дні записався добровольцем до лав територіальної оборони. Він не міг просто сидіти байдуже. Ніхто не знав, що буде. Він хвилювався за свою країну, взагалі за нас, за все. Ніколи він не був військовим, він не служив армії. Але почуття обов'язку у нього було, і він його виконав, продовжує пані Марина. Спочатку він сумлінно пройшов навчання, а далі вирушив разом зі своєю бригадою у гарячі точки фронту. 2 вересня 2022 року вони поїхали на Харківщину, там виконували завдання. Відпустку він мав 10 днів в кінці травня, тоді ми останній раз і бачились, десь всередині червня, бо він мені одразу не сказав, того ж дня їх перевели на Бахмутський напрямок, Часів Яр, звідти вже він не повернувся. Побратими кажуть, Максим чесно і самовіддано виконував бойові завдання, був опорою та відважним бійцем. Коли був якийсь прямий наказ, то він не шукав відмовок, він просто його виконував, і незважаючи на наслідки, які могли бути. Але, як ми бачимо, наслідки вийшли плачевні саме для нього. Але він йшов до кінця. Він був справжнім героєм, про якого треба постійно, поки ми будемо жити, ми маємо про нього пам'ятати завжди. Максим Шварцман став 66-м медійником, який загинув унаслідок повномасштабної російської агресії. Колеги згадують його не тільки як хорошого професіонала, а й надійного друга. Радію тому, що я мала можливість з ним працювати. Я мала щастя брати його на роботу. Мені завжди згадується Макс, який прийшов в такій шкіряній курточці, такий дуже скромний. І будемо працювати. Ця людина неймовірний професіонал своєї справи. І коли ми вирішили спробувати робити власний проєкт, власну програму, то Макс був тією людиною, яка абсолютно мене підтримала і сказав, ми це зробимо. Пані Ольга додає, що завжди могла покластися на Максима, як на колегу. Це був оператор, на якого я покладалась на всі 100, з будь-якої точки зору, з технічної, там порадитися щодо питань, в темі розібратися, обговорити зйомку. Це була людина на всі 100. 17 жовтня він мав святкувати своє 36-річчя. Утім, йому навіки 35. У пам'ять про нього побратими вирішили організувати інтелектуальну гру між медійниками та друзями. Такий квіз-захід організували не випадково, мовляв, в цю гру колись дуже полюбляв грати Максим. У вікторині взяли участь 10 команд, які пройшли 10 раундів, кожен з яких мав по 10 різного роду запитань. До слова, перемогла медійна команда, з якою Максим Шварцман працював до початку широкомасштабного вторгнення. Аліна Рябкова, Сей Ставчанський, Теми дня, ТВА.